У Дніпрі загинула вагітна жінка. Середини дня у місті штормове попередження. Пориви вітру сягають 20 метрів на секунду. Трагедія сталася на центральному проспекті. На 21-річну дівчину впало дерево, зламане вітром. Швидка, яку негайно викликали на місце подій, констатувала смерть. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці ще з'ясовують, чи були передумови в трагедії, на чиєму балансі знаходилося дерево і чи було воно в аварійному стані. В рамках расследования уголовного дела будем проводить проверку касательно того, что могло привести к этому несчастью, или же это погодные условия, или же что-то другое. На сегодняшний момент вносятся сведения в ЕРДР с правовой квалификацией по части 1 статьи 115 Уголовного кодекса Украины, это умышленное убийство, с дополнительной правовой квалификацией несчастный случай.